тут выскочил. С трубы это про трубы ты, дучи. Роботы, ты же мне треба, чтобы попасть до Джей. Так классно, что я могу позвать это Джей. Бэби на миг, вот я не знаю, что я сделал. Я бы на миг. Я взял медальон и зашел в кабинет Деда Мороза. Ой, фото. Треба знати, де ж то місце знаходиться. По всяк випадок. Ось сюди відкрию шапки. О. Ой-ой-ой-ой. Оп-оп. Він мене вдарив. Фі. Що за фі? Дурний Мекі. О, Рут Сальвин. Знов. Чують за нами всіма полює. Що ж ми йому зробили це дивно? Саме краще. І тепер зробив мені відмичку. Тепер мені треба знайти то місце, де мені треба її примінити. Тобто використати. Я пішов. Ой, не туди пішов. Я думаю, це десь в музеї, бо я бачив якісь двері. А! Є-є-є. Шелдон. Ось десь знайшов той самий замок. То був мій рюкзак відкрив. Ні, ніякого рюкзака не було. Це був жарт. Заходимо. Мені рота дурні. Тепер треба думати, що робити далі. Все, Джей сказав, що я це зробив, те, що треба. Тепер треба йти назад. О! Давай, я краще тоді буду робити морозиво. Ні, мені це така головоломка про зв'язування, що треба зробити морозиво. Потім поїм нормальне морозиво. Нікого не їм морозиво в того морозивника, який заморожує всіх. Я не знаю, яке воно на смак. А ні, я не буду зрозуміти, мені треба дістати маску. Мені рода. Я буду як їхній. Напевно. Так. Треба виграти в цьому. Тут зібрати найбільше морозива. Ой-ой-ой. Та дурний. Ай-ай-ай. Все. Ой-ой-ой. Треба заново. Рестарт. Дві жовтеньких. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба швидше. Ай-яй-яй. О! Так я можу зараз дістати. Ну тільки не це. Скільки секунд витратив? Прям 10 секунд. Чи ні, не 10. О.
на якору. Майже. О. Ай-яй-яй. Давай, майже. Є, я це зробив. Все, я тепер як вони. Мені треба, ну, тепер мені треба так ходити. Мені буде так простіше. Буде, ну, з маскою. О. Що я боюсь? О, зміг тепер зайти. Це добре. Шукаю. Нема. Мені треба шкарпеток знайти. Брудне хі-хі-хі. Нема шкарпеточка брудного. Він мені, звичайно, допоміг. Ай, нема шкарпеточка. О! Треба бути акуратним. Куди ти раніше стріляєш? Меч. Меч. Ай-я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 й. Хі-хі-хі. Смердить. Треба ще якийсь інгредієнт. Але треба сховатися. Треба щось думати. А! Де? Меті? Що сталося з Меті взагалі-то? Я нічого не розумію. Ой-ой-ой. Та ти дістав, рот. От тобі. Фух. Тепер вони нічого не зроблять. Ура! Все, що мені зробити реально? Що ви мені зробите? Зараз балю яйце. Хі-хі-хі-хі. Я зараз добавлю яйце. Ой-ой-ой. Куди мені яйця добавити? Ааа! Зрозумів куди. Напевно. О, родич. На! Ой-ой-ой, треба втікати. Від Родос. От Сальванс. Оп! Ой-ой-ой, не встиг, не встиг. Треба бігти. Це ж Род Сальван. Це божевільний морозівник, від якого треба втікати. Я втікаю, щоб вижити! Ой-ой-ой. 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 Де рот? Ось рот. Ось ти. Де рот? Він мене заморозив. О, фу, добре, що я вижив. От пусти. О. Фух. Повезло. Де яйце? Яке мені треба знаходити?
Кузнецы. И морозильник. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вы дистава, серьезно. Фух. Трава ходит. Не. Это вы, господи, господи, а сюда, поганые яйца. Там морозилка. Не знаю, скільки останні інгредієнти. Я сховаюсь по всяк випадок.